Добрий день, представтесь, будь ласка. Доброго дня. Геннадій, фамілія Муравель, голова СВРТРа, Вінницька область, село Хирогін. Що у вас там трапилось? Я щось так от не розберу. Якось розкажіть для каналу «Земагроінфо», для українців, для журналістів, для небайдужих депутатів. У нас продовжується рейдерське захоплення господарства, мого господарства по селі Хирогін, Тивівський район. Вже ця, будемо говорити, це питання вже длиться більше півроку. От на даний час я вже устав боротися з холдингом таким великим Кернел, який займається такими діями. На даний час у нас є спірних три ділянки. Представники Кернела виорали ці земельні ділянки, не чекаючи рішення суду, яке воно буде. Чия реєстрація правильна, чия не реєстрація неправильна. Поясню, ці земельні ділянки знаходяться в мене ще з 2003 року. Наше господарство створено ще в 2003 році. Зареєстровано. Ми займаємося зерновими та тваринництвом. У нас є тваринництво. Ці земельні ділянки знаходилися в нас ще з 2003 року. В користуванні, в оренді. Є діючі договори, які зареєстровані в базі Держгеокадастру. І от виник в нас спір, вони зробили по цих трьох ділянках, які на даний час, які залишилися спірні, зробили двійну реєстрацію, тобто зареєстрували свої права по речових правах при діючих моїх договорах, які зареєстровані згідно чинного законодавства на той час, коли вони реєструвалися. Реєструвалися вони... Так, а на що вони посилаються, я вибачаюсь? Вони ні на що не посилаються, вони посилаються фізично, на свій витяг, який зроблений реєстратором Чернігів Людмилою Степанівною. Липовецького району, навіть не Тиврівського нашого району, вони проводили цю реєстрацію в другому районі. Посилаються на витяг реєстратора, що в них зареєстровані по речових правах. Ви цього реєстратора вбочась провіряли? Договір. Так, да, по цьому реєстратору на даний час є кримінальна справа. Яка... От я ж до того і вів, що... Вона впроваджена, ця справа. Справа кримінальна не закрита. Є... До поліції подавали з цього приводу? Так, да, до поліції подавали ми заяву. Йде розслідування. Тим паче, тому що є реальна підробка. Міністерство поліції веде розслідування, в якому етапі, які стадії є, ну, зараз, які питання, ну, в якому, на якій стадії воно завершення, я не можу знати в результаті тайного слідства. Ну, воно ведеться. Є кримінальна справа по реєстратору, бо вона дійсно провела незаконну реєстрацію. Я маю на увазі, якщо, може, ваших там грошима замурзали, то, може, в Міністерство МВД подати, щоб Міністерство МВД проконтролювало вашу поліцію, я от до цього. Ну, тут, розумієте, я не можу робити висновки поспішні. Треба мати якісь факти. Ну, поліція допомагає, я до чого питаю? Допомагає чи... Поліція в певному етапі просто соблюдає нейтралітет, дає можливість. От, наприклад, розкажу по прикладу цих трьох ділянок, які на даний час у нас є. У мене зараз на полі охорона стоїть, розумієте? Їх так посіє. Охорона ваша? Охорона Кернела. Кернела. Так, на даний час на полі стоїть охорона. Приїхали, засіли поля при моїх діючих договорах, де в термін дії їх ще мінімум 5 років. Розумієте? Ділянки засіяли, виставили охорону. Щоб я не... А Кернер, це він, яка у нього зараз посада? Він його час? Ну, це холдинг. Він уже... Крупний агрохолдинг, який займається сільським господарством. Зрозумів. І на даний час, провівши цю думну реєстрацію, в них є, вони... мотивується тим, що в них є витяг з речових прав, що ділянка це їхня, і вони зайшли на поле просто засіяли, не чекаючи рішення суда. У нас в судовому провадженні, тим паче, у нас в судовому провадженні ця справа була, і не чекаючи рішення суда, вони зайшли, виорили ці ділянки і посіяли. Но після того, як в страшних самих передачах, да, про аграрію. Ті заходять, цікаво, що крадуть. Буквально тиждень назад ми суд першої інстанції задовільнив наш позов. І ми виграли, що і суд підтвердив, що дійсно наша реєстрація первинна і законна, тому що вона була створена першочергово, і земельні ділянки знаходилися в мене, не на їхньому полі, я до них не ліз. Ну, силовим, ну, правильно я сказав, що силовим путем вони зараз оце отак от незаконно поводять з вами, так? Силовим, да? Путем вони на даний час захватили земельні ділянки і посіяли все. У мене є діючі договори на ці ділянки. Ну, тим паче на полі стоїть охорона, і силовим методом поля засіяні. Все. Зрозуміло. Що можете ще сказати? До кого звертались? Може? Ну, ми вже зверталися, куди тільки могли зверталися.
Тому що, ну, це, розумієте, це вже настільки переходить всі рамки, і моральні, і етичні рамки, тому що, ну... А з людьми б'ються, не б'ються, коректно себе поводяться, це охорона, чи як? З людьми вони людей наоборот драконять грошима, розумієте? Тут є моральна і етична сторона. А, тобто вони хочуть як... Вони ж дуже просто, вони ж тим паче, в них служба охорони і служба, яка займається поповненням банку землі, це бивші прокурори всі. Це бивші поліцейські всі, розумієте, які знають законодавство, які знають, де можна як повернути, що зробити, де в нас є протиріччя, де можна. Розумієте, це згрупіровка створена 90-ті роки. Ви б бачили, я б виїхав на поле, коли зайшли трактори орати на поле. 12 машин приїхало, хлопці з спортивного тілослуження. Розумієте, 90-ті роки. Ну, страшно дивитися, це ще нема ринку землі. Закон про продаж землі ще не вступив в силу. Що буде далі? Розумієте? Просто на полі дійшло до мордобої, є кримінальна справа по цьому поводу. Ну, то ж були сутички. На полі побили мене, я лежав в лікарні. Розумієте, це все було. Це все пережити. Це вже неможливо боротися з таким. Тяжко, розумієте? Не знаю, що робити далі. Була кримінальна справа, вона ще є, розумієте, по цьому. І суд першої інстанції підтвердив, що вони незаконно там виграли. Була заборонена. Будь-які дії на цих ділянках робити, вони не дивлячись все на це, на сьогодні час виорали і все, просто силовим методом. Як з цим боротися далі? Розумієте, це перевищує всі моральні етичні норми. Ну що, брати йти стріляти? Чи автомати брати в руки? Чи цим фермерам вила в руки брати? Що брати в руки, щоб захиститися від таких крупних холдингів? Що брати в руки? Як з цим далі бути? Ну, у нас, розумієте, ми мале фермерське господарство, сімейного типу. Ми працюємо ще з 2003 року, займаємося тваринництвом. У нас є комплекс тварин, який ми реконструкціюємо. Я живу в цьому селі з цими людьми. В їхні кабінети і холдинги, Бог зна де, а то й більшість в Європі і за кордоном. А я живу з цими людьми і мені там жити. Я якісь роки жив, дбав, щось працював, щось створював. Я робив реконструкцію приміщення, розводив ці тварини. Коли це дуже тяжка і сложна робота. Я свій хліб заробляю тяжким трудом, розумієте? Я живу в цьому селі з цими людьми. Вони ж при наявності великих коштів просто приходять в село, не зважаючи на ніякі моральні, етичні норми, вони просто людей драконять грошима. Зрозуміло, в селі люди бідні, і вони їм не ну, пропонують, як то кажуть, в два-три більше. Вони пропонують, там. Це проста схема, напрацьована прокурорами, міліціонерами бивши, які знають, як це робити. Вони, от, приклад по мені, в мене зайшли на діючі договори. В мене на даний етап 5 років ще термін дії договорів не завершився. А вони вже змогли провести двійну реєстрацію. Поясніть мені, якій державі це можливо? І як вони могли це зробити? На що дивиться прокуратура? І як це взагалі можливо було допустити? Вони приходять, простий приклад. Приходять, людям предлагають. Ми вам даємо мотивацію 25 тисяч гривень за те, що ви підпишете, поставите тільки на підпис свій. Плюс... Щоб вони перейшли від вас до них? Від фермера до холдинга. Плюс ми вам даємо на 5 років перетинальну плату. Ви розумієте, яка це сума? Це велика сума. Малий фермер, простий фермер, не може такого, в нього нема таких коштів. Тим паче навик. Перебувають, я поняв, перебувають тоді, роботу. Я можу зрозуміти цих людей, що вони підписують, понимаєте? Ну, зрозуміло, я не зможу таких грошей дати. Я автоматично поганий для цих людей. Тому що вони можуть дати такі гроші. І ви вже теж відчуваєте, що навіть морально люди? Так, я відчуваю, що навіть свої вже условно... Від людей, тому що, якщо вони дають такі гроші, а то давайте, а де я візьму? Де я візьму при всі ці політики, яка ведеться зараз по фермерам, де я візьму? Мені кредити йти в банках брати? Чи що мені йти робити? Йти брати? Щоб мати можливість таке зробити. До кого ми звертаємося? Давайте так. Це моральні, етичні норми. Це я вас почув. До кого звертаємося? До небайдужих журналістів? Я хочу звернутися до небайдужих людей, які чи журналісти, чи депутати, чи... Люди, які... Може, до Зеленського звернемося? Які... А до нього тим паче в першу чергу... Так давайте так закінчимо красиво. Тим паче в першу чергу хотів би звернутися, щоб він звернув свою увагу на цих простих фермерів, які живуть в селі, розумієте, які в тому селі живуть, і вони готові будувати, розбудовувати своє село, бо вони там живуть. Дайте їм можливість заробляти, дайте їм можливість спокійно працювати, дайте можливість їм робити спокійно. І повірте мені, вони ці села піднімуть. Бо на них основний буде, бо вони живуть там, а не інвестор, який живе за кордоном.
Він за кордоном буде будувати своє майбутнє. Він там же є, а не в тому селі, де я живу, де я їжу, де мої діти в школу ходять, де моя сім'я живе. До цього відео трохи нам документів скинете, щоб ми красиво зробили. Оце, допустим, про те, що... Так, мені підтверджують ці документи, все. Скинете на наш канал? Ми півроку життя от в таких талмутах папа. Ну нам для цього відео, щоб воно красиво було, скинете? Є рішення судді першої інстанції, де наш позов задовільний. Ну, тим паче ділянки виорені, вже посіяні, розумієте, в якій праві, якщо кернел, великий такий холдинг, і він соблюдає якісь морально-етичні норми, да? Якщо він рахує, що десь допустилася помилка, ну все в житті буває. Може там случайно допустилася ця двійна реєстрація, хоча це не так, неможливо случайно це зробити. Це робили куплені реєстратори, які знали, де нажимати яку кнопку під ключами. І є в цій графі, де змінені інформація, є конкретна фамілія, хто під якими ключами заходив і робив цю двійну реєстрацію. Це дуже просто знайти. Це дуже просто. Дякую. Дякую, будемо долучатися. Почули, спасибі.